Привет! Мы сегодня идем в гости. Пока рассматриваем клумбы и композиции без хозяйки. Ну, какие цветочки, интересно, никогда не видела. Пошли. Безвременник у нее цветет. Ну, потом еще с хозяйкой. Я уже раз. Мы сегодня на юбилее. Фабрись, а старость своя берет. Все случайно, все хорошо, еще столько энергии. С днем рождения! Спасибо! Думаешь, что жага молода, 70. Вот это нового перевеска. Ну, еще вам покажу мои любимые картины, вышитые юбиляршей. Домик в цветах. И поле. Красиво, уютно. Особенно в душе. Помитись, плутаєш ногами, а жидко дивитись. Це на ці ж пісні, що в п'єсі були. Да-да-да. А, ви ще артист. Вони ж карапет танцювали. Тут карапет красивий, а карапет, знаєте, який це красивий танець? Не знаю, ми не ходили. Треба хоч раз попасти на цю виставу. Танцювати будемо. Карапець, так? Так? Да? Угу. А йолки. Розговори, розговори. Розговори, розговори. Слово к слову тянеться. Розговори. Сьогодні тільки за вас. Все время за вас. Ми дулимося тут на табуретках на якісь. Ламаний як по дішахам. Це моя. Чого ти не контролюєш, я щухала, ну не вилазить, думаю, я дуже голочка. А ти очки коли вішаєш, а в мене так, і куди я поїду, а він я гляну, а ви на 80 я моя. А потім даже видите, да. Даже хоть. А попробуйте. І не було, і не видно, що на 115. Да, так, і там все страх, як прості, Господи. Я її відкрила, вона вирішила. Сирота, і подруга дней моїх сурових, Валечка, я так праздную. А? Ну, вона взагалі сама. Я сама. А чого це, ти вже боїшся контакту? Боїться мене. Мінниця. Давай
жмурки там живануть, це ж на 12-й править, а ми в жмурки кром. Кром церкви по кущах. Бігали, бігали, поки і Паски посвятили. Ми приходимо в церкву, тільки наші наумовських дітей Паски стоять не свячені в церкві. І за Паски дадуть, а я ж не побризгаю. Прийшли перед Наумовкою. Чого вони ж всі бризгають? Один ето два сільця ликвинку, так і це співав. Паки, паки, сіпи, каки, каки. Писатель пишет. Молодец. Учора була паронька моя, сьогодні нема, вже заручена. Сьогодні нема, вже заручена. Плівчино моя, не ходи туди, не ходи туди, не ходи. Це вже я змилила. Не роби біди, не ходи туди. Не роби біди, і ходить буду, і любить буду тебе, миленький, ой, не забуду тебе, миленький. Забуду. Пливе качурець, він випливає, він випливає. Кажок на морозі, кажушок, а за ній черговая чарочка медовая. Головлювання. Медовою співають. Дихання. Це моя радость. Я взагалі дітей люблю. Так же, як я його, я б тискала без кінця. А як ви в Києві були? А як же ви в Києві були? А вас один? Так. Ура! Цветочки, запах меда. Прекрасно. Нынче вам 85. Вы женщина с особенной загадкой. Вам есть что вспомнить, есть что рассказать, и есть о чем мечтать украдкой. Здоровья вам и бодрости, и сил. Нет трогательней вас, и нет милее. И чтоб фонтан идей и планов был собрать нас на столетнем юбилее.
красивейшее место. Река рядом. Юбилейный праздник в один день не заканчивается. Конечно, да. Вторая попытка. Все. Потому что будем сильно сладко. А надо, чтобы больше сладко стало. Девочки, выпьем за любовь. За любовь. За любовь. Малиновое вино. Малиновое вино. Мы пили с тобой когда-то, а дожили, шукем. Сейчас. Будьте здоровы и счастливы. Мы будем счастливы, потому что мы запрограммированы на счастье. Да. Конечно. Счастливая, потому что мы не повна рада в тим, что я все люблю. Люблю цветы, люблю музыку, танцюю. Балет. А саме больше я люблю дітей. Я іду, везуть у колясочки, мені хочеться його взняти на руки і отак прижати. І ой, Боже, яка я щаслива. Мене як внучок, правнучок був. Боже, для мене це було щастя. Воно, ну я не знаю, мені третє дихання якесь воно мені дало. Вообще, я так учора жила, ну так, аж Захарчик, я вже ж тебе поздравляю, що ти перший клас уже кажу. А як малюсенько я тебе тут возила, і як співали, ми їдем, веселі друзі. Ну десь я тож мовчить там, а тоді Ілона, чую Ілона, каже, ну що вже, поздравляю. Я кажу, да вже тут хто зна, кого поздравляє. Він же вас теж поздравив потім. Ні, так він спочатку, це вже продовження. Він саме перше сказав, бабушка, поздравляю тебе з днем рождения. От, ну, вже... І здоров'я ж. Да, і здоров'я все ж сказав, як положено. От, а я тоді теж кажу, поздравляю тебе теж, Захарчик, бо в тебе почалась нова життя, ти вже первокласник. От, так що желаю тобі, щоб все було добре тобі в школі, друзів хороших, вчителів хороших. Так я йому пощебетала штуше. Учора ж мазала сметана, і всім понравилось? Да. Очень понравилось, конечно. Ну так от, давайте ще одні. Ну яке воно без сметани? Без сметани не ясно. Це пірог їдять зі сметаною. Сметаною, конечно. Тут же яблучки, да ще й Антоновка. Вкуснее яблука для пирога немає. Як Антоновка, да. Я вам авторитетно заявляю. А я вам авторитетно заявляю. Да. І в мене в городі там Антоновка, я її із мертвих воскресила. Її як розчищали этот ставок, так її знаменитий розчиститель, от не вивіз этот, що вичистили глину і хорошу землю, побрали нагороди, а мені під Антоновку подребли білий пісочок, глей називається, як глина, тільки голубий такий. І її сантиметрів на 40 загребли, да. І вона постояла і почала пропадати. Я думаю, Господи, так жалко, що ти бідненька ти моя. Я давай її замазала, раз откинула ту все лопатой, уже засохши ж було. Да. Я його откидала глина засохла, кругом, кстати. А її так глиною хорошо обмазала, тряпочка зав'язала. На другий год моя Антоновочка зазеленіла, як сіль. Я така рада була страшна. І тепер вона з мертвих воскресла. Це от яблук було. Ето, тільки ж її веточок мала по психалусі. Ну, за цю ету весну і сезон стільки молодих нагнало, що я рада, що вмру, Антоновка буде жити. Ура! Діло в тому, що мама, ми ж її в прошлому году їй зробили омолажуючу стрижку. Да. Ми її випиляли, да, все, що було лишнє, ми випиляли. Так ви спеціалісти, вообще. Пошла на пензію, конечно, Лена, було времени немеря. Ми це осінь тут займалися всім, і весною, як слід. І ми ж її відпиляли все, убрали всі.
эти ветки, которые старые, которые вообще не туда росли, как ты говоришь, цыган, да? Да, цыган поубирали все. А весной она обшивана. Ой, вот и пожалуйста. Да, это ж... же третий год, вона це кладала. Третий год, да. Да, и цей пирог с Антоновкой, да? С Антоновкой. И це ж ми, это, її садив сосед, купляв готовую. А Якова сарая ж прищепила путівку. Тут Антоновка, це яблуні мого дітства. Я їх люблю. Це яблуки, які у кінці августа і початку сентября. Їх самі, і це самі вкусні. І мочені, вони самі вкусні, в них такий запах. Да, волшебный. Он вообще пастилу всякую рекламирует, и говорит, что Антоновка, Антоновка. Ну, путевку красивенная прищепила, вот такая уже. Это яблоня настоящая. Хорошо. Поехали в Киев, приезжали, яблок завязалось. Да, в этом году, мама дорогая, а, это же у вас вон, да. Да. И мы приехали, не сразу погода. И не поняли. Первое, за что сердце болело, за балкон. Чи переживут, цветы, да, чи переживут петунии наш отъезд, наши гости. Ми приїхали перше, що бігом на балкон. На балкон, так. Да. Да, ковер стоїть на полу, красота. І поливати не треба. Вони її не побили, да, все, да, все, да, красота. Да. Ми довольні, фух, хорошо з'їздили, отримали кучу удовольствия, цвіти живі, я розумієш, все прийшло, все хорошо. Тоді на завтра, мабуть, виходимо щось по ділам у сарай. А яблоня так того жух, боже, і вже малюка. От просто упала туди. І дівчинка на, а яблук що росли. Я так планувала на два роки насушити її, бо не кожні ж яблуки ж родять. Думаю, насуши, а вони ж які сушені, смачненні. Із загарчиком сушити. Так а там осталось хоч що-небудь? Нічого. На лимонку вона була прищеплена, так лимонка є, ну лимонка цвіла пізно, її захватив, мабуть, мороз. І її мало зав'язалось, і тепер гнилая падає. В общем, у нас позапрошли от своєї лимонки було на весь сезон, на зиму їсти, все, от не одно яблучко. Карне чашка к чаю. Це мені на день рождения ж. А це є? Все, що... Печенье. Поставил, да. Все, что могли дети, маме. Настройка телевизора для именинницы. Так, опера главная, я вниз опускаюсь, и там опера есть. Ця опера более такая, она вроде бы одна... Ну, грузиться, да? И конфиденция. Никогда не соберемся домой, не уйдем. А чё, гортензия метельчатая. Метельчатая. Сейчас опять учительница исправляет. А, розовей. Так может она такая, как у меня? Розовей. У меня не будет в этом году цвести. Я только купила, да? На всех будет. На всех будет. Отломалась. Вообще уже отломалась, уже засунула. Ну, нормально. Я ее сегодня вряжу, завтра я ее разделю, и все. Ось, ты понимаешь, ось, хочешь, ты срезала я. Ага. Ось, прямо вот так вот. Отдадим поперли. Так, они же большие шаги. А под домом я тебе показывала. Ну, сейчас не показывала, пошли подъемся. Нет, вот тут я тебе показывала. Ага, да-да-да-да-да. Осторожно, там мама не так надо. Когда свеженькая, так такая прям яркая. А вот это же черепление, но она в этом году, бачишь? Ну, ты поняла? Это черепление, что она думала, насыщенная. Так это уже же цветаются. Перша начала распускаться. Яблоки время дают уже цвести. Они цветут. Я еще не поливал. Под сараем они красавицы. Ой, помидоры, черки. Прошлом году.
купила тоже почву по кругу. Еще белая почва по кругу. Да, красавица страна. Ну, она обещала еще привезти желтую, а может у меня красная, желтую, белую, да, или желтую, красную. Ну, в общем, какая-то есть одна у меня. Поздравляем вас с юбилеем. Пусть будет добрым мир вокруг. Счастья вам и хорошего здоровья. Пусть небо над головой будет ясным. Пусть на душе не будет грусти и тоски.